Добрий день, друзі! Минулого разу ми розглядали правопис префіксів, тому сьогодні саме час поговорити про суфікси. Спочатку окреслимо коло проблемних ситуацій, із якими ви можете стикатися на письмі. Якщо говорити про суфікси, то перед вами зазвичай постає такий вибір. Писати в суфіксі «е» чи «и», писати одну літеру чи дві, писати «и» чи «і». Найбільше проблем виникає з «е», «и». На цьому ми сьогодні і сконцентруємося. Побудуємо наш урок на протиставленнях. Така собі битва суфіксів. Перша пара, яку ми розглянемо, це суфікси «ечк» та «ичк». Їх дуже часто плутають, оскільки слова з такими суфіксами зазвичай мають зменшено писливе значення, а тому дуже схожі. Чому маленька книжка – це книжечка, а маленька вулиця – це вуличка? Відповідь прихована у слові, від якого ми утворили зменшено писливу форму. Якщо в іменнику був суфікс або основа на «ик», «іц», то ми зберігаємо «і», а кінцевий приголосний просто чергується. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, як це відбувається. Якщо ні, поверніться до уроку на тему чергування. Наступна пара антипод – це суфікси «еньк», «есеньк», «елезн» та «іськ», «іщ». Якщо трішки спростити, то можна сформулювати підказку про те, що «и» пишемо здебільшого у словах із негативним забарвленням. «Дівчисько», «свекрушище», а «е» з позитивним – «синенький», «малесенький». Повну версію правила ви зможете знайти в конспекті. Обов'язково зазирніть. Гарна новина! Новий правопис дещо спростив написання слів із суфіксом «ів». Цей суфікс ми пишемо у словах зі значенням результату праці або продукту. Варити – варево, мережити – мереживо. У деяких навчальних матеріалах подано слова «зарево» і «марево» як винятки. Проте слово «зарево» є калькою, український відповідник – «заграва», а слово «марево» за правописом 2019 також пишемо з «ів». Спробуймо виконати завдання зовнішнього незалежного оцінювання, скориставшись тими правилами, які ми вже знаємо. Поставте відео на паузу і знайдіть правильну відповідь. У варіанті «В» є слово «водиченька» зі зменшено писливим «еньк». У варіанті «Г» – слово «криниченька» з таким самим суфіксом. Тому ці дві відповіді ви повинні були одразу викреслити. Варіант «Д» буде правильним, оскільки плетиво «ів» – результат праці, порадниця «іц» – суфікс у фемінітиві, посміховисько – емоційно-негативний суфікс «іск» та «доншен» – присвійний суфікс «ин». Я виділила в завданні ті слова, написання яких ви вже можете пояснити. Щоб з'ясувати написання всіх слів, обов'язково зазирніть у конспект до цього уроку. Щойно ми згадали про суфікси для творення фемінітивів, які було додано в правописі 2019. Фемінітиви – це назви жінок за професією або родом занять. За останні роки вони стали поширеними в українській мові, тому новий правопис урегулював деякі моменти щодо творення таких слів. Автор – авторка, суфікс «к», верстальник – верстальниця, суфікс «іц», плавець – плавчиня, «ин», поет – поетеса, «с». Ми з вами розглянули найскладніші випадки правопису суфіксів. Щоб бути впевненим, що ви вмієте правильно писати слова з ненаголошеними «е», «и»
і в коренях, і в суфіксах, і в префіксах, а також подвоєнням, зокрема в суфіксах «н» та «н», також «і» в іншомовних словах, обов'язково перегляньте попередні відео з цих тем та виконайте завдання на платформі. Наступного разу ми будемо аналізувати одну з найскладніших тем, тому налаштовуйтесь і працюйте далі. До зустрічі на наступному уроці!